Буде проходити понад 3,5 години. Ми хочемо вручати жінкам запрошення в онкодиспансер для безоплатного відвідування онколога-мамолога і проходження ОЗД. Ми рекомендуємо онколога-мамолога хоча б 3 рази відвідувати, хоча б, але якщо вже так трудно жінкам відвідувати, то хоча б 1 раз у рік. Там того року ми роздали понад 50 запрошень в відвідування онколога-мамолога і ОЗД, але виявлено 5 захворювань і вилікувалися жінки.